П'ята година ранку. Працівники Луганської обласної дитячої клінічної лікарні приймають у спеціальні холодильники 14 300 доз вакцин від COVID-19 кампанії AstraZeneca. Першим на вакцинування йде медична сестра зі складу мобільної бригади, яка приймає участь у вакцинації. Я це все держала в таємниці, що я буду перша вакцинуватися серед медичних працівників. І деякі сьогодні дізналися, що я вакцинуюся, і вони вже змінили думку, що вони теж будуть вакцинуватися. На черзі лікар-педіатр Сергій Пономарьов. Чоловік розповідає, перед вакцинацією зробив ІФА-тест, який показав, що в його тілі вже існують антитіла. Попри це, вирішив вакцинуватись. Я вважаю, що ця вакцина – це єдиний спосіб якось зменшити навантаження на і лікарів, і на всю медичну систему загалом. Впродовж першого етапу вакцинації зробити щеплення планують працівникам медичних бригад, лікарям та військовослужбовцям зі складу операції об'єднаних сил. Сьогодні щеплення зробили сотні медпрацівників, каже Катерина Безгинська. 11 працівників обласної клінічної дитячої лікарні сьогодні отримали вакцинацію. І сьогодні вакцинуються працівники центру екстреної допомоги. Це ті, які також надають допомогу нашим людям, які захворіли на коронавірус. Вони також всі сьогодні будуть вакцинуватися. Вакцинуватимуть жителів Луганщини 4 мобільні бригади, які пройшли спеціальні навчання у роботі з вакциною «Ковішелд». Сьогодні у нас проводиться вакцинація сватівської бригади, яка пройшла навчання в Києві, як вакцинувати вакцина AstraZeneca. Ще у нас одна бригада пройшла навчання на вакцинацію вакциною Pfizer, але поки що цієї вакцини немає і ми її не застосовуємо. Тому ця бригада поки що не буде приймати участь в вакцинації. Люди, яким зроблять щеплення, зможуть перетинати контрольні пункти в'їзду-виїзду без проходження тестів на коронавірус. В той же час ті, хто вакцинувався російською вакциною «Спутнік V», такої можливості не матимуть. Ми ще не розуміємо, там пройшла вакцинація чи ні, чи будуть у них паспорти чи ні. Для цього є спеціальне міністерство реінтеграції окупованих територій. Будемо відпрацьовувати з Міністерством охорони здоров'я і з цим міністерством. Загалом для повної імунізації від коронавірусу потрібно зробити 2 дози вакцини. Перерва між ними складає 28 діб. Владислав Уколов, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.